Добрый вечер, студия. Сегодня у нас распаковка. Рыбацк. Снимаем с одного кадра. Значит, что у нас есть? У нас есть удочка JL200. Цена с Алиэкспресса $9. С катушкой, с месиной. Ну, короче, с усим. И у нас є ще дві розпаковки. Це поводки. 10 штук. Да? Ось вони. І дві блісни. Правильно, да? Чи як їх називати? Називаються Blue Fox, синій лис. Ці по $1.5, а ця, по-моєму, месина, ці поводки по 50 центів за 10 штук. І ми будемо пробувати, тобто я буду пробувати на оцю вудочку і на оцю всю мачмалу ловити щуку. Бо хтось каже, що на неї нічого не вийде, що це все діч, а я кажу, що не діч. Поїхали. Що, ти йдеш ютубикси знімати? Так. Да. Поїхали. Поїхали. Давай перше, щоб не бахнуло мене ззаді. То ти що? Я тебе з розгону. А який з розгону? Потихеньку. Ну давай. Стрьомно. Направо, направо, направо. Трошки все пішло не по плану. Зараз наліво. Налево. Чого ти все время все проїжджаєш? Ти нічого не кажеш. Я вже приїхала, а ти тільки сказав. Понятно. Воу-воу-воу! Начнемо. This is the experiment. Тільки мене не зачепить. Да, не вийшло. А куди мені? 110 футів. Та дивись, щоб мене тут нічого не покусало. Вже за це пішов. Чайка. Воно тобі. Час. Час. Воно тобі. Ого. Ну все. Ну хоть якось карася.
Та я откуда знаю? Ой-ой-ой! Так, я тут. По два, по три комаря, по чотири. Лучше тобі там, бо тут під цим багато. Тут треба теж попробувати. Підписчики хочуть щук. Ось такий цей, дебелого окуня. Ну що ж, ходить тут? Тут води було більше, так? Да? Наверно, да. Ми зараз там поїдемо, подивимося, що там робить. Ми як приїжджали тоді, то вона, мабуть, сюди аж була, а сюди мокре. Зацепив? Не знаю. Якусь водорость тягне. Бикись. Ну. Це лулу. Відбій тривоги. Не знаю. Вода чиста. Проводка поки дочерята. Ну сейчас я пару раз підкину і все, і їдем. Ми робимо на цей кінця. Буде потужно. Вона летить? Мені сюди подобре. Я відчуваю. Що? А будеш на що ти так кажеш? Ой, підожди, ух ти що! Ось так воно захмарюється, це дуже буде. Красива картинка. Опа! Блін, ну тут раніше можна було кидати. А зараз тут уже не кинеш. Ладно, поїхали далі. Блін, так жорстко все позаростало. Диви, який дуб. Ні, тут не вийде покидати. Їдемо далі.
Да, тут, конечно, машины не проедешь. Да. Просто треба, щоб був все время включений, та і все. Докинеш ще кілометр. Угу. Ба! Ти що? This is off-road. Просто жесть. Все позаростало, немає де тої вудки закинуть. Оно. Ого, комарів. О, щит. Уже вода. Раньше сюда можно было дойти. А! Что это? Ничего. Бо спітніло. Тебе пишу на голові. Да. Знову в дорозі, все позаростало, немає місця, де кидати ту вудку, але ми зараз знайдемо це місце. Уа! Оце тут позаростало, жесть. Тут же ж раніше був степ. Вау, вау, вау. Опа-па. Наче якась амазонка.
блин, тут раньше машинами ездили, а зараз тут еле великом проезжаешь. Там дальше качки плывут. Она там дальше качки плывут. Ты шо? Просто жесть. Выход щука! Да ты... Выход щука, прикинь! С водорослей! Хо-хо-хо-хо. Так, давай еще раз! Блин, тупо скочила, короче, на це, и водоросля там остановилась. Сейчас. Полигон! Ай, куда ж ты? Ого, по ней можно нормально натянуть. Все, короче. Короче, что можно сказать? Уже катушка трещит. Комарі закусують, катушка трещит. Як само так залетіло все? Жесткий закус комарів. Все, повітряна тривога. Ух ти. Ходіть, будь ласка, в укриття. Всім... Сматуємося і йдемо в укриття. Всім гарного вечора.
Тихої ночі. Тихої ночі, мирного неба. З вами був Стас Коваль, який сьогодні пробував оцю китайську вудочку із китайськими прибамбасами. Нічого не вловив. Побачив виход щуки і доказав, що... що можна пробувати. Ловить. Єсть.